Це що, туалет шкільний, резервний? Але економ-клас може собі дозволити Range Rover. Та звичайно може. Ого, що я побачив. Хтось зробив собі садок вишневий коло хати. А це знаменита Голосіївська Ейфелева вежа. Побудована учнем Ейфеля. Ну, я боюсь таких людей. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і ми продовжуємо з вами разом досліджувати місто Київ і його райони. Сьогодні я в історичній місцевості, яка називається Голосіїв. І це, очевидно, Голосіївський район Києва. Почитав трошки про історію, вона тут теж дуже велика, цікава, тому вивчайте райони, в яких ви живете, а я лише декілька фактів, які мене зацікавили. Ну, по-перше, чому Голосіїв? Є дві версії. Перша – те, що тут був раніше ліс, і цей ліс був голосіяний, тобто штучно посаджений на порожньому місці. І є ще одна версія, що нібито тут голосили жінки, які втратили своїх чоловіків у часи нападу на Київ татар. Але це така версія менш реалістична, скоріш за все ж таки пов'язано з лісом. До речі, ще один такий немаловажливий момент. Під впливом російської мови і тотального зросійщення Києва багато людей називають цей район Голосієво. Але українською мовою так неправильно говорити, тому якщо ви так ще говорите, забувайте, треба вимовляти Голосіїв. Вперше Голосіїв згадується ще в 1541 році як володіння Києво-Печерської лаври. В 1617 році це був Голосіївський хутір, а в 1631 році митрополит Петро Могила збудував тут церкву на ім'я Іоанна Сочавського. А також побудував собі тут дім і заклав сад під монастир. Під час Першої світової війни Голосіївський ліс зазнав великої шкоди, тут було знищено, вирубано вікові дуби, і з встановленням радянської влади монастирські володіння було націоналізовано, і територія лісу почала забудовуватись. Тож район дуже старий, з великою історією, і сьогодні ми будемо дивитися не на історію, а на сьогодення, як він виглядає, як тут живеться людям, і, звичайно, в цьому мені допоможе місцевий мешканець, який знає ці місця значно краще. Тому що я тут бував трошки, але ось в цих дворах ніколи. Сподіваюсь, відео вийде цікаве. Якщо вам подобається мій формат, мій блог, то, звичайно, не забувайте підтримувати його лайками, коментарями. Сідайте зручненько, давайте гуляти по Голосіїву. Знайомтесь, це Костя, який проживає в Голосіїві і запросив мене показати свій район. Розкажи, чим ти займаєшся, чи ти киянин, як давно ти тут живеш? Ну, добрий всім день. Приятного апетиту. Мене звати Костя. Так, я тут живу вже на протязі більше 20 років, а з народження жив трохи далі. Теж тут, в Голосіївському так, районі. Так, в Голосіївському районі. Деякий час на Виноградарі ще був, проживав з батьками, потім на Інтернаціональній площі, я потім майже все життя тут. У вас тут своє житло, чи ви знімаєте? Так, своє. Живемо вже дуже давно. Трикімнатна квартира. От. І, до речі, у Хрущівок є потенціал, можу показати. Добре. Чим ти займаєшся по життю? Ну, взагалі, був фотографом дуже довгий час, але останні кілька років працюю як диспетчер американських траків. Американських вантажівок. Що? Ага. Тобто я знаходжу для них вантажі, і вони возять їх по Сполученим Штатам Америки. До речі, у мене вже один був випуск, де я гуляв з дружиною одного ось такої людини, у якої фірма, здається, яка займається теж цими перевозками в Америці. Добре, отже, будиночок 5-ти чи 6-ти поверховий. Так. Це 64-й рік, здається. Не знаю, але десь там. Так, цегляний будинок, але не червона цегла, як ми бачимо. Так, біла. І як воно живеться в цьому будинку? Дуже добре. Ти кажеш, якийсь потенціал, ти про що? Ну так, до речі, вони дуже теплі, але з перебоями з теплоенергією, коли були цією зимою, коли були масштабні обстріли, то ми вирішили трохи утеплити, щоб взагалі економити на всьому. Ага. В плані
енергозберігання. Ти маєш на увазі ось таке утеплення фасаду? Ну, майже таке, да, трохи краще, ніж це. І утеплили, зробили кондиціонери з підігрівом, бо є час, коли вже холодно, а опалення включають на місяць пізніше. Всі проблеми пішли. Тепер в будинку зовсім не холодно. А як взагалі з комунікаціями? Будинок старий. Як часто тут у вас приїжджають, ремонтують, розривають? Ну, нашому будинку дуже повезло, тому що в нього майже ніколи нічого не ламалось. Але от цього літка у нас розрили, там був прорив труби, ага. Його відремонтували і так і залишили яму. А в цьому будинку дуже не повезло, у них кожен сезон, кожну весну, кожну осінь щось розривають і ремонтують труби. Потім засипають, потім асфальтують, потім знову розривають через кілька місяців і все ремонтують. Прибудинкова територія у вас, я бачу, така дуже скромна, скажімо так. Просто асфальтний під'їзд. І фактично можна під'їхати, прямо в під'їзд заїхати, чим, власне, і користуються автомобілісти. Але це компенсується зеленою зоною прямо біля цього. У вас, я так розумію, це дитячий садок так? Чи школа? Дитячий садок, а за нею школа. Ага, я прямо під вікном. А в школі навчався, а в дитячий садок не ходив? Ні, я на Виноградарі ходив. Здається, третій був. Це теж вхід під'їзд? Так. У вас дивно, що один такий, типа, з нижнього рівня, а інший... Так, так. От в цьому я і живу. Ага, а тут якраз 5 поверхів. Просто... 6. Тут цокольний поверх. А ось так. Там теж є поверх? А там нема. От, я й кажу, тут 5 поверхів. Бажаєш зайти подивитися? Ну, давай подивимося. Ліфтів, я так розумію, у вас немає? Звичайно, ні. Пандусів, я бачу, теж немає. Як ви взагалі по цим сходинкам злазите? Якщо якісь там, ну от люди там, для речі. Мене проблем нема, що ага. Молодий. Старі баби ходять ще нормально, але якщо буде інвалід або з колясками, то це є проблема. О, треба, бачите, мати фізичну форму. В лівий бік є квартира така, ніби в цокольному, а так. Вправий вже, а вправо вже, немає. Вже немає. Тут скриньки, відчувається характерний запах такий, якоїсь сирості, старини. А це ж бачиш, помили. А, із-за цього? Ну так. О. Взагалі тут сухо. Такий звичайний, стандартний під'їзд. Старої да. Будови, 4... але є трошки бонусів зверху. 4 квартири на поверсі. От, видно, що нещодавно так відносно фарбували. Ну, років 5. Підбілювали. Я просто покажу кооперацію проживаючих тут людей, таких як я. Хто може собі дозволити трошки потратити гроші. Тобто ти бачиш, яке у нас поверхня бетон вже зношений. А тут ми вирішили на цьому поверсі і на моєму поверсі зробити таке покриття. Ага, плитку. Чи це не плитка? Це, здається, вінілова. Ага. Щоб воно було дюрбол. Зуміло. Хто поливає квіти? Бабульки. Як у вас взагалі в будинку, ну, проживає, я так розумію, багато старих людей, так? Є хто знімає так, житло? Так. Ну, у нас більше 50 на 50. Молодих так само багато. В будинку, в якому проживає Костянтин, квартир наразі немає в продажу, та й в більшості будинків в цьому районі також. Тому дивимося ціни на найближчий подібний будинок. Це теж хрущовка, цегляний будинок 67-го року. Тут є одна квартира в продажі, ось так він виглядає ззовні. Ціна такої квартири 58 тисяч доларів, це двокімнатна 45-метрова квартира, тобто 1000 майже 300 доларів за метр квадратний з таким ось ремонтом. Не зовсім старий, але і новим не назвеш. Я ще думав тут зробити барбекю-зону замість цих. А користуються ось цими сушкою білизни? Здається, тут просто з першого поверху, тут незаможна сім'я живе, то вони ще користуються, бо певно, що нема місця де. Балкону ж вони не мають. А тут була пожежа, і сюди не могла приїхати пожежна машина, тому що вся ця вулиця в нас ярмарка по четвергам. Саме по кожен четвер? Чи... Кожен четвер. Вже на протязі кількох років. Ну, але це зручно тим, хто любить ярмарки. Зручно. Тим паче, що я не знаю, що у вас тут, це по магазинам, найближчим супермаркетам, якихось, де ви? Дуже багато. У нас є велика кишеня, яка вже Велмартом називається. Вон там лоток знаходиться, якщо щось дуже швидко треба таке по господарству. Тут ще якийсь магазинчик маленький відкрили. А це що за будівля? А це гуртожиток коледжу. Тепер це так називається. Але колись це був університет. Саме цей будинок вони брали в оренду в ПТУ.
і був університет, в якому я навчався. Тобто ти і в університеті біля будинку навчався, взагалі не хотів виїжджати з району? Ну, так склалося. Ось маленький продуктовий магазинчик і інші магазинчики. Я не знаю, чи тут була одразу комерція в цих будинках, чи це вже квартири? Це були квартири. Але згодом з часом їх перетворили на комерційні приміщення. Тут був астроном колись, замість нього тепер у нас економ-одяг. І досить нещодавно відкрив Київхліб свій філіал. Ще невеликі магазини є тут поряд, справа, знизу був, вже не знаю, чи він ще є. Ось це дуже симпатичний будинок тут на розі. Так, період будівництва. З красивими балконами. Ката українського народу. Саме так. А з цього боку вже ось щось таке більш просте. Да, десь 70-80, типовий лісовий масив чи щось таке. Ось таке паркування, як ми знаємо, заборонено, так що тут ці автівки знаходяться. Так, і заважають перехожим. Mm-hmm. А через них отакий у нас асфальт. Ну так, з асфальтом тут. Я вже, до речі, поки йшов до твого будинку, теж там йшов і ями, і машини їздять по тротуару. Звичайно, незручно. Дуже зелений двір. Ось між цими двома будинками тут бачимо, люди собі балкони добудовують, розширяються площі. А тут дитячий майданчик. Доволі непогано. Дерева. От навіть спортивний майданчик встановили. І вхід до дитячого садочку. Теж таке двояке, знаєш. Вроді як і зручно, якщо в тебе дитина є. Ага. А з іншого боку, в мене вікна виходять якраз на дитячий садочок. І вони кричать там, да, коли... Ну, навіть не так кричать, як... гуляють. А ви викладачі, чи як то називається? Ну, вони кричать. Ні, вони включають музичку. Дітям роблять зарядочку. Зарядочка, то, звісно, добре, але музичка кожного ранку, ну таке. А якщо в тебе ще нічний графік, як у мене, то о 8 годині ранку прокидатися не дуже. Але вікна закриваються, включаються кондиціонери, нормально. Ось приклад тактичного урбанізму. Ми бачимо, що тут завжди була протоптана стежка, і все ж таки її виклали такою плиточкою. Хтось кустарно зробив це, бо покладена вона не дуже якісно, але все одно вже краще ходити, ніж по землі. Це, здається, грибок у нас вентиляції бомбосховища від школи, якщо я не помиляюсь. До речі, що у вас тут, як з бомбосховищами? Чи ви користуєтесь, чи є куди вони бігти? Вони є. Вони, здається, відкриті. Але ми не користуємось, тому що, ну, якщо вночі тривога, то не завжди встигаєш до прильоту ракети. Треба вдягнутися, вийти, добігти до нього. Так, а де вони? В школі? Чи? В школі є в сусідньому будинку, в підвальному приміщенні. Гаражі. Звісно, як і всюди. В минулому відео я, до речі, це було перше відео, в якому ми жодного гаража не побачили. А, ну, так, у дворах. Тобто гаражні кооперативи були, але прямо у дворах це щось було унікальне. Це дуже старий будинок. Я подивився, це один із найстаріших будинків району, 50-х років. Так, в нього була проблема, що він тріскався, коли будували метро. Отам от по тому. Ми бачимо, Раю. Що ось там теж повідпадали частини з фасаду. Якось під вікнами залишилися, а з боків ні. А у вас є авто? Є. І де ви паркуєте? Біля будинку. Зовсім проблеми немає, коли немає ярмарки. Але таких паркінгів тут ніде нема, щоб можна було загнати. І не була вона у дворі. Ну ось тут ми бачимо теж цілий такий ряд гаражів. Ну, собі навіс там прибудував. Про цей паркінг ще капітальні. Не упомянув. В школі був стадіон асфальтований, на якому ми малі грали в футбол. Але потім вже десь, може, в 15-му, може, раніше трошки, зробили реконструкцію і відновили поле. Зробили штучний газон. І, ну, дітям дуже добре, але то все підтримується завдяки тому, що вони здають його в оренду дорослим. І дорослі по вечорам тут ганяють футбол. Ну так, чому б не поганяти? Є освітлення, є рівний газон, ворота. Ну, правда, поле не таке, не повноформатне. Ну. Але краще, ніж нічого. Це очевидно, так. Це що, туалет шкільний, резервний? Мені здається, для стадіону. Оце будівля школи, так? Так, це школа. На якій ти навчався. Біля центрального входу школи ось плиточку виклали, зробили велопарковку.
і пофарбували навіть вхід трошечки. Ну, будівля прикольна така, цегляна і навіть чотирьохповерхова, що для таких старих шкіл це якось навіть дивно. Так, і в неї дуже висока стеля. Але я помічаю, що дуже багато тротуарів в вашому цьому мікрорайончику, вони дуже в такому поганому стані, ось як тут, наприклад. Саме так. І біля мого будинку так само там, і ями, і взагалі відсутність асфальту. І я писав неодноразово на 1551, але мені приходили лише відписки. Ось ще один будинок побратим того старого будинка, теж 50-х років. Ви можете звернути увагу на вхідну групу, як вона виглядає, з такою теж ліпниною цікавою. Зараз так не будують. А це що за музика якась дивна лунає з сусіднього двору? Там щось якась церква? Ні, це або в когось з машини, або з вікна. Да, зараз подивимося. Ось подивіться, такі арки наскрізні. Взагалі, щодо інфраструктури, тут все дуже розвинено. Є кафе, є магазини, матраси, якщо треба, стоматології. Ну, це ось вздовж цієї вулиці тут у вас найбільше, да, якоїсь інфраструктури зосереджено. Найбільше така, можна сказати, розвинена. Там у нас піцерія, ресторан. Тут ще один ресторан нещодавно відкрили. Але місце, ну скажімо так, не ризиковане для ведення бізнесу ресторанного, тому що це якби прохідний двір, і люди тут пробігають. А так, щоб затримувалися в ресторані, це не дуже часто буває. Ти зі свого досвіду можеш порадити якесь місце, де тут можна пообідати? Пообідати? Мені подобається B&A кафе. Там дуже смачні кістечка і кава. Ну, цей ресторанчик новий, непоганий. Мами Мію знають всі. І колись був ще один гарний ресторан тут, але закрився, коли вдарив ковід. Не вижив. Тут я здивований, що є підземний перехід. Зазвичай вони в всяких нових мікрорайонах, а тут такий випадок. Хоча я знаю, що десь нібито робили пішохідний перехід. Трохи далі. Вище там, так. Там світофорний перехід, тут підземний. І для любителів нерегульованих перехідів прямо біля супермаркету. Так, йдемо далі. В двори Голосіїва. Хочу зрозуміти, звідки все ж таки ця музика лунає. А, так, це точно хтось в машині слухає. В акустику, звичайно. І нехай весь світ почекає, як то кажуть. Дивіться, як цікаво, якийсь встановлений такий бетонний стовп, на якому знаки, що парковка тільки для мешканців, і ведеться відеоспостереження. І таке, напевно, десь ведеться з вікон. Приклад оздоблення своєї тераси. Причому, я так розумію, це такі вже так, тут, звичайно, самозахоплені тераси. Так, так. Якщо бачиш, навіть по конструкції, вона не витримує навантаження. О, і до речі, так. Але це виглядає гарно. Особливо цей тин. Такий, ну, історичний, та. Я б сказав. Хтось зробив собі садок вишневий коло хати. Але у нас всі двори запарковані. Не так, щоб супер запарковані. Пройти ще можна. Але машин так само дуже багато. Так, ось бачимо теж, бачите, і проїжджі частини тут не дуже якісно. Давно тут ніхто не робив ремонти. Ну от, білизна сушиться. Ну, за 20 років тут змінилося лише одне. Оця площадочка спортивна. А. Це був наш улюблений двір, коли ми були малі. Чому? Ну, 16 років, вечором, гітара. Тут просто якийсь був центр, де всі збиралися? Так, так. Воно просто було найзручніше. Багато місця і лавочки були. Було дуже зручно для всіх приходити саме сюди. З того боку вулиці взагалі ціла купа мафів і навіть два рівня комерції в будинку. І перший поверх і другий добудували сходинки. Ось настільки тут потрібно комерційні приміщення. Шанхай. А це щось якесь, мабуть, було відділення банку? Саме так. Тут був банк, в цьому це був його головний вхід, а тут була Укрпошта. І куди вони поділись? Ну, банк, здається, просто зачинився, а Укрпошта переїхала в маленьке приміщення, трохи нижче по вулиці. Ось Велмарт, про який ти казав, так? Його так. Тут за мафами майже і не помітиш.
Тому їм довелося фігачити такий червоний просто фасад на весь поверх. Там ще така площадка біля нього. Ну, не надто найкращий, я б сказав, супермаркет, тому що на тій площадці по вечорам збираються компанії, які полюбляють вживати алкогольні напої, шумлять, запах відповідний. Ну і просто цей Шанхай, він такий же. Може, в 90-х ще було, типу, піск моди, а зараз це мені дуже не подобається. Я все чекаю, коли в новому ЖК відкриють супермаркет Лесільпо. А так загалом ми їздимо на машині, на окружній. Республіка. Так, в республіку. І погуляти можна, і ресторанчики є. Або користуємось додатком доставки. В деякі двори заїзди, бачите, взагалі навіть без асфальту, просто якась ґрунтова дорога. Тут просто замінити покриття дорог, обмежити заїзд автомобілів, де їм не потрібно бути, додати невеличкі якісь рекреаційні зони, і тут буде дуже затишно. Ось тут дуже симпатичний будиночок, не знаєш, що в ньому? Ні, зовсім не знаю. Це не схоже на житловий будинок, двоповерховий такий прям. Десь тут є котельня, але де вона, я не знаю. Ну, це навряд чи котельня. А ось це одна із небагатьох новобудов району, ЖК Геліус. Геліус. 9 поверхів якихось 2000-х років, і вони все вже закрили територію. Ми тут еліта, до нас не підходьте. Хоча ЖК виглядає ну реально як економ-клас, такий всратий. Звичайно, економ-клас, я б. Ну, двір, парковка. Але економ-клас може собі дозволити Range Rover. Та звичайно може. А поряд за таким дерев'яним парканом якась розвалена, напіврозвалена хата. Дуже багато таких незрозумілих стареньких приміщень, в яких незрозуміло, що і кому вони належать. Це у нас White Lines. White Lines, так. Житловий комплекс новий, який вже невідомо, як давно мав бути добудований, ну, як завжди. Ну, півтора роки назад мав бути зданий. Я не пам'ятаю точно, але можете подивитися моє відео, огляд цього комплекса. І там, скоріш за все, цю інформацію ми проговорювали. Але, тим не менш, роботи потрошки продовжуються. Щось вон на фасаді роблять. А то буде частина великого ТРЦ. Ну, там ще багато роботи, так що не скоро ти ще в супермаркет підеш. Вони дуже швидкими темпами це роблять. Насправді, на початку цього року столобат у них ще не було між будинками. А зараз вже вигнали десь поверха 4 або 5. Це, хто не в курсі, територія Довженко-центра, якусь таким чином вирішили забудувати. Що, цього теж не було? Ну, цих перельотів не було. Ну, скажімо, моноліт вигнати, це, мені здається, найшвидше і найпростіше. А далі так. Потім ще роботи багато. І от ми дійшли до Голосіївської площі. Тут станція метро Голосіївська. Тут вхід в Довженко-центр. І тут є кав'ярні різні. А з іншого боку Голосіївський парк з озерами. Ресторан там якийсь на вході. Два ресторани. Там полі, кухня полі. В них є маленьке таке понтон, на якому дуже-дуже прикольно відпочивати і дивитися на плаваючих качечок і маленьких черепашок, але то все. Площа завжди така з щільним автомобільним трафіком, затори, вихлопні гази, тому саме це місце не дуже затишне. Готель «Мир», не знаю, чи він ще працює. Працює, але ціна проживання в ньому не відповідає його якості. До речі, подивіться, ось ми так пройшлися по такому тротуару, який раз-раз-раз-раз і просто уходить в стовп. І тому тут протоптана стежинка до метро. Ну, планування на висоті, скажімо так. Так, і тут стежка, і це от все ж робилось не так давно. І ціла купа самокатів, можна спокійно робити пересадку. Виходиш з метро, сідаєш на самокат і поїхав додому. Це дуже зручно, насправді. Тут можна взяти велосипед і покататися по парку. І велосипеди можна, так. А можна ось локшини рисової рубануть. Виглядає смачно. Мені здається, я тут колись їв якийсь лаваш. Тут було дуже багато мафів, але залишився лише один. А це саме проблемне місце щодо трафіку. Тут на цьому світлофорі дуже багато машин стоїть трафіку, а в час пік вечором в ту сторону. У мене насправді така вже давно ідея була, що було б прикольно, якщо б тут був трамвай. Можливо, кінцева тут, можливо, не кінцева, а далі. Але
Тут у нас є другорядна дорога, яка майже не використовується. І вона могла би бути виділеною лінією трамваю. Що саме цікаве, я не здивуюся, якщо тут була раніше лінія трамвая. Ні, бо їх насправді стільки було в Києві і стільки було знищено. Ось можете помилуватися фасадом White Lines. Ну, я що я можу сказати? В принципі, не найгірший фасад із тих, які я бачив. Бачимо, що вже навіть благоустрій біля будинку якийсь облаштовується. Навіть дерева висадили, подивіться. І порівняйте з ЖК Каховський, наприклад. Ну, ясно, що це зовсім різний рівень житлових комплексів, але це те, що можна робити. Одразу висаджувати такі великі дерева. Парадне. Вже зроблено. Перший поверх — це вже такий під'їзд. А ще я пам'ятаю, що це проблемне місце не тільки з точки зору трафіку, а ще й каналізація тут постійно смерділа. Я десь нещодавно читав інформацію, що нібито це питання вже нарешті вирішено повністю. Ми тут доволі часто гуляємо з дружиною по парку і вже не відчуваємо цього запаху, тому що там знаходиться біля вузла, все було розрито і зараз закопано. Можливо, все зробили? Можливо. Ну, конкретно зараз я не відчуваю теж ніякого сморіду. Офісні будинки, я, до речі, коли приїжджаю цією вулицею, завжди звертаю на них увагу і кажу, блін, які класні будинки. От реально мені дуже подобається. І по висотності, і по фасадам. Ну, прямо так от було б класно, якби будували житлові комплекси, а не ось так. Ось, подивіться. По-перше, вони вписуються в навколишню забудову своїми масштабами. Ну і по-друге, на них просто приємно дивитися. До 2020 року замість цих офісних будинків стояли приватні, які залишилися ще з дуже давніх часів. До речі, будинок, який тобі має сподобатись, особливо з фасаду. Я звернув увагу, дуже старенький будинок з дерев'яним дахом, і ще такі візерунки там красиві, так, під дахом. Ось тут так трошки затишно, котик рудий. І він ніби і стоїть посеред цього району, а ніби такий просто в якомусь лісі. Дуже заросло зеленню все навколо. Ось це вже такий закос під Лондон, британський якийсь стиль. Але знову ж таки, мені подобаються масштаби. Що тут не зробили якісь так висотки неймовірні. Гуртожиток Київський національний лінгвістичний університет. І в ньому є укриття. Ого, що я побачив. Це якась прямо місцева пам'ятка, культурна пам'ятка місцевого значення, я б так сказав. А вона там хтось живе чи що? Це гараж. Ну там зараз хтось сидить. Ну, певно, що є. Можна взяти інтерв'ю. І в нього такий музей, на дверях іграшки м'які. До речі, прикольно було спитати мотивацію. Ну, я боюсь таких людей, мені здається. А там ваги, можливо, тут приймають просто різний мотлах. А ось ця будівля на мапі відмічена як музей політичних репресій. Хоча чомусь у дворі занадто багато автівок, таке відчуття, що там не тільки музей, можливо, і офіси. Ось такі контрасти. Розбитий асфальт. Це, я так розумію, вже прибудували просто збоку таку будівлю. Мені здається, тут була, але не така велика прибудова до будинку. Просто її відремонтували. Але дизайн жахливий. Дизайн якихось нульових, так. То був піск. Євроремонт. Це територія ПТУ ще була. А ти в ньому не навчався? Ні, тут в мене університет винаймав одну будівлю, і ми там навчалися міжнародним відносинам. У нас була оця аудиторія, зал великий. І руїни. Парикмахерська, до якої я ходжу, якщо треба швидко. А якщо не треба швидко? На жаль, моя майстер поїхала з України. Да, у мене теж подібна історія. Знайшов іншого. Магазин «Лоток». Це такий прям найближчий. Ну, хіба що той ще продукти в сусідньому будинку. Ну, тут краще. У тебе «Лоток» краще, дивлячись, так. Які продукти потрібні, але все таке мєлоч необхідна, вона тут є, то я сюди ходжу. А що тут написано? Зварювання. І що, зварюють тут щось? Ні разу не бачив. Але це ж коледж транспортний. І вони практикуються на таких старих вантажних машинах, типу ЗІЛ. Можливо, ще й варять щось? Це один з небагатьох будинків 70-х років, тому що тут все ж таки переважно 60-х забудова. Є ще 50-х будинки, є трошки новобудов. І от 70-ті представники тут теж
є. Ага, ну і ось тут такі особливості місцевого рельєфу. На такій терасі зроблено, знову ж таки, місце для сушки. А от уяви, а як реально, якби в цьому будинку був ОСББ, от вони б взяли б просто тут, зробили б якусь там таку дійсно нормальну терасу з дашком, з лавками, якісь місця для відпочинку, ну, під це, деревами. Як то кажуть, урбанізм форсирований, так? Це і є місце збору молоді. Угу. А так, це у нас лавочка була. Так, а так тут просто барбюр-бар, да? Ну, так? Так, саме так. Молодіжний. Причому навіть жодного смітника нема, тому я думаю, що сміття вони залишають тут багато. Ні, виносили, бо тут смітник рядом. А ну це ви виносили, може зараз... А зараз, мені здається, молодь вже так не тусує, як ми. Ну, у цього будинка такий широкий під'їзд, і ще й прям асфальт рівний, що це одразу кидається в очі, ніби по проспекту якомусь ідеш широкому. І цікаві ось такі, я не знаю, що це, вентиляційна якась шахта прибудована, чи навряд чи це ліфт. Може камін? Камін, може і камін. Але тут також є і комерція на першому поверсі, а тут клініка. І, до речі, державна. Оце єдина у вас клініка, бо я щось поки що не помітив інших медичних закладів. У нас є на метро Голосіївській, якщо перейти на іншу сторону, ближче до парку, то там 10-та поліклініка доросла. І дитяча так само є рядом. А це просто якась амбулаторія чи так, щось таке? Так. І ще цікавий старий закинутий будиночок прямо у дворі на такому пагорбі знаходиться. Ще один дитячий майданчик. Що я ще помітив, гуляючи по цим дворам? Ну, всі дитячі майданчики такі дуже-дуже прості. Є ось цей приклад, да, такого нового. Причому там навіть один зробили за парканчик, сховали і спортивний. І незрозуміло, мені здається, то для маленьких діток. Незрозуміло від кого і для чого. Але так, щось, якісь дитячі майданчики мене тут не ваблять. І Голосіївський парк – це є ізюминка цього району, поживши в різних районах та подивившись твій канал. Я вже маю уяву, як жити на інших мікрорайонах, то мені здається, це найкращий, а саме через цей парк, бо він парк великий. Готель, це тут реально готель в цьому тут будинку. Тут реально ще готель, але не рекомендую. Коли у мене було весілля, ми шукали, де розмістити гостей, дивилися на мене. Чого ти знаєш про ціни готелу і навколо. Так. Нова пошта відділення, якщо треба щось. Біля ресторану, де ми проходили, там де новий, там відділення. А ось ця некрасива будівля – це училище будівництва. Воно ще діє? Так, вчаться діє. Тут. Зараз подивимося, чому вчать в училищі будівництва. Як наліпити на бетонні кулі якісь бетонні фігурки. А в цьому красивому будинку, який ми вже бачили на початку відео, ще районна бібліотека. А ну, зізнавайся, чи ти був хоч раз в цій бібліотеці? Коли в школі навчався, один раз. Реферат писав? Ні, щось там, якусь книгу шукав для реферату, але на тим все і закінчилось. Інтернет отримав перемогу. А це знаменита Голосіївська Ейфелева вежа, побудована учнем Ейфеля. Цей парк офіційно має назву Максима Рильського. Максим Рильський ось там захований, піклується, щоб на нього якісь уламки не впали. Так. В засідці. Це вхід центральний. Як часто ви взагалі, от ти кажеш, так класно, що парк поряд, як часто ви сюди ходите? Кілька разів на тиждень. Я працюю після обід, дружина зранку, але якщо в неї вихідний або починається робота пізніше, то ми перед роботою завжди йдемо в парк, гуляємо, беремо каву. Працюючий фонтан, така рідкість в Києві побачити фонтан. Трошки зелений. Ну та нічого. Чим взагалі в парку можна зайнятися? Які тут є атракції чи опції? Ну, для старших це дуже гарне, тихе, але не зараз. Тихе місце, тінисте дуже. А для молодих, ну, певно, так само, як і для старих, але є ще також шашличні кабінки багато. Для зовсім малих тут дуже багато атракцій. По-перше, є атракціони для зовсім маленьких. Чи проходять тут якісь заходи, ось якась сцена літня? До війни були на різні свята, якісь перформанси робили. Загалом це для дітей, а так на повсякденні це ролер-дром. Тут катаються на маленьких самокатах і роликах діти. Костя знає, що ми дивимося
пробуємо найсмачнішу каву на районі. Ну, на його думку, вона ось тут, в парку. Ось цей от кіоск Black Milk. І тут дуже добре, що взяв каву, можна сісти на лавочці, відпочити з кавою та всякими вкусняшками. Для батьків багато атракцій, для дітей посидіти. Ось написано «Черга не біда», бо є ще одне у них місце 30 метрів. Були ще де. Костя каже, що тут черги дійсно великі. Да, можуть стояти аж до туди. В цьому відео ми пройшлись ось по цій частині Голосіїва. Будинки, як бачите, старі, є дуже старі. 53-й рік, 56-й, 55-й. Більшість будинків вже 60-х років. Також є будинки 70-х, ось ці червоні. І є новобудови, 2013-й рік. І ось ці, які ще взагалі недобудовані. Дивимося по цінам. В Хрущовці $1300, це будинки також хрущовочки 64-го року, п'ятиповерхові, тут у нас $1600 за метр квадратний, але і ремонт краще. Ще в одному сусідньому, на мій погляд, ще кращий ремонт, ще й подивіться, відкритий балкон класний, тут $2300, очевидно, це найкращий варіант. Ну і можна глянути ще ось в такому 9-поверховому панельному будинку. Тут всього $1000 за метр, тому що будинок найгірший по своїм властивостям, та й ремонт тут теж дуже-дуже старий. Ну, а якщо хочеться жити в новобудові, то ось є ЖК White Lines. Тут 27 варіантів, люди перепродають свої квартири. Найдешевший – це $2064 за метр, однокімнатна квартира. Очевидно, що всі ці варіанти без ремонтів, але ось якісна новобудова. Ну і далі все вище і вище, від $2000 до $3200, тому що тут уже 19-й поверх, трьохкімнатна квартира. Одним словом, вибір є, але в новобудовах, в старих будинках не сильно продається житло. Щодо дитячих садочків, тут на мапі вказан лише один, ось власне біля будинку Костянтина, і в черзі, очевидно, десь 650 дітей стоїть в цьому районі. Ну а доїхати звідси до центру міста в ранкову годину пік можна за 14, а то і 35 хвилин, знову ж таки, залежно від заторів. Нам показано, що до Голосіївської площі все стоїть, потім вже трошки їде, але знову таки по великій. Великий Васильківський рух дуже заповільнений. Тому краще сідати на метро від Голосіївської до центру Києва, спокійно можна доїхати за півгодини. Отже, робимо свої висновки. Ну, по-перше, висновки Кості. Ну, я так розумію, що тобі подобається тут жити. Дуже. Це твій свідомий вибір, ти тут опинився не випадково. І, мабуть, маєш змогу переїхати, купити житло десь в іншому районі. Так. І що для тебе найголовніші плюси цього місця? Ну, по-перше, можливість вийти до природи і не їхати далеко для цього. Це парк, звісно. Інфраструктура, звичайно ж, дуже розвинена. Тобто, якщо щось треба, все під рукою. Там навіть не 15 хвилин, а 5. Взагалі, я тут живу з самого дитинства. Хтось може сказати, це протекціонізм свого середовища. Але чисто об'єктивно тут дуже комфортно. Якщо вже і переїжджати, то я вважаю тільки якийсь заміський свій будинок. І так само треба дуже обережно обирати, щоб була інфраструктура десь недалеко. Ну, добре. А є щось, що тобі не подобається? Ну, скажімо так, благоустрій дуже страждає, але це хвороба всього Києва, я б сказав. Якби цим зайнялись серйозно і правильно, я думаю, що не тільки цей район, а всі інші були набагато комфортніші. Тому що йти по ямам візочком або на велосипеді, або просто навіть пішки, а особливо в погану погоду, а ще особливіше зимою, ну це велика різниця. Якщо в тебе рівна поверхня, як в деяких ЖК роблять нових, то тобі там комфортно. Ну от я теж можу сказати, що тут дійсно з благоустроєм великі проблеми, починаючи з банальних там тротуарів, просто навіть входи в будинки, всі вони старі. І тоді взагалі ніхто не думав ні про ніякі пандуси, хоча б.
ліфтів тут ж теж немає, тому це максимально неінклюзивне середовище. І зараз вже, коли ремонтують вулиці, там подвір'я, то це все вже роблять по новим ДБН, вже хоч там якось якісь заїзди роблять плавні, то тут ще всього цього не відбувалося. Можливо, із-за щільності забудови, те, що це малоповерхові будинки, тут не так багато людей, в першу чергу все ж таки вкладають ресурси в райони, де більше людей живе, тому що порівнюючи, наприклад, там з всякими масивами більш новими, то там зазвичай все ж таки краща ситуація з дворовими проїздами, з тротуарами, там от багато є нових ділянок. Тут ще до цього не дійшли руки міста. А так, дійсно, ну, дуже зелене місце, дерева, багато затінку, навіть в такий спекотний день ти це дуже сильно відчуваєш і цінуєш. І, звичайно, мені імпонує така от забудова малоповерхова, хоча будинки старі, але я все одно завжди казав і буду казати, що їх можна модернізувати, їх можна ремонтувати, до них можна добудовувати ліфти, там навіть можна інколи добудувати якусь секцію, десь добудувати якийсь поверх, два, для того, щоб були фінанси на там модернізацію цього будинку, там комунікацій. І цей район може абсолютно нове життя мати. Є соцінфраструктура, дитячий садочок, школа прямо біля будинку, є навіть вищі заклади навчальні, і от коледжі, і ПТУ, і університети якісь. Бібліотеки, центр Довженко, культурний, можна тут відпочинок мати. Неподалік торгівельні центри, величезний парк, який люблять всі, навіть ті, хто проживають не в Голосіїві. Ну і транспорт. Звичайно, якщо їздити на авто, то це така, мабуть, трошки нервова буде поїздка, постійно от в таких от заторах стояти. Якщо їздити навіть не в годину пік, от зараз, наприклад, 13:30, так, проспект стоїть фактично до певного моменту. Але є альтернатива, є метро, в яке можна заскочити і спокійно собі доїхати в будь-яку частину міста. Тому плюсів, на мій погляд, більше, ніж мінусів, а мінуси вони є в будь-якому районі. Пишіть свої враження, як вам Голосіїво. Я знаю, що багато людей обирають собі цей район для життя, тих, хто переїжджають в Київ, от прямо одразу розглядають Голосіївський район. Район Голосіївський величезний, тому це перше, але не останнє відео з цієї серії. Тому якщо ви десь живете в іншій локації Голосіїва, пишіть мені, домовимося, погуляємо, порівняємо з цією локацією, з цією старенькою. Тому що є частини Голосіїва, де буде зовсім-зовсім відрізнятися забудова вулиці від того, що ми сьогодні побачили. Якщо вам сподобалось відео, тисніть лайк. Подяка Кості, який виділив час на це. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві такі відео. І побачимося в наступних. Всього найкращого. Бувайте!